Так, ну, тваринний світ, мені здається, ми вже цілком і повністю обговорили. Далі перейдемо до рослинного. І перенесемося у царство фіалок, адже його влаштували у столичному музеї гетьманства, що біля Контрактової. Там від сьогодні до 15 січня триватиме масштабна виставка фіалок. Чи вражає колекція і чи багато сортів, розповість Евеліна Котлярова. Вона з нами на зв'язку. Евеліно, вітаємо тебе. Бачимо красиві квіти в твоїх руках. Розповідай, що це таке і чи багато там таких ще. Юлі, вітаю. Насправді можете побачити за допомогою лише кадрів записаних, тому що відбувається це в музеї гетьманства, і там в підвалі, де розташована ця виставка, зв'язок не ловить. Тому можете ось бачити в моїх руках зараз таку фіалку. Сорт у неї називається Химера, тому що бачите, що пелюстки її різнокольоровість такими смугами. Взагалі влаштовують її київські колекціонери фіалок вже вкотре, і мають вони зараз у своїй колекції вже 400 сортів. Але ці 400 сортів, на жаль, показати, принести сюди в один день неможливо, тому зараз там представлено близько 100 сортів. І цікаво, що не тільки з України, вони співпрацюють повністю із усіма колекціонерами, з усіма можливими по Україні. Також замовляють собі фіалки із Америки, з усього світу, звідки тільки можна, і стежать за оновленнями, за новинками, і представлені там і великі фіалки, тобто можна бачити такі великі квіти, і також дрібні, абсолютно різні сорти. Є навіть зелені, є навіть ті, в яких не традиційні листки, а також ось такі, як з рюшечкою. Вони незвичайної форми. Звісно, що можна купити там різні квіти, і не тільки горщик, який коштує приблизно 150 гривень, а можна, наприклад, купити і листочок. Але розказують нам, пояснюють, що обов'язково треба за ними доглядати, тому що фіалки – це дуже примхливі рослини. І зараз уже, коли виводять ці сорти, то вони стають менш примхливі, але все одно захищати їх від сонячних прямих променів, часто поливати, робити їм також там різні, додавати добрива, щоб вони цвіли. І ось про те, як доглядати, зараз прошу послухати. Если вы купили на выставке листочек, листочек надо поставить в водичку. Водичка обязательно должна быть кипяченая, комнатной температуры. И ждете, пока прорастут корешки. А потом листочек уже сажаете в земельку. Если вы купили деточку, деточку надо вытащить из стопочки и посадить в горшочек. Скільки ми тут були, то постійно приходили нові і нові відвідувачі і купували дуже багато квітів. Цілими сім'ями приходили люди, які взагалі не знали нічого про фіалки, вперше сюди потрапили. А бували і ті, наприклад, хто взагалі чекає, поки з'явиться якийсь новий сорт, і стежить дуже за цими всіма оновленнями. Прошу послухати. Потрапила абсолютно випадково, але фіалки дуже подобаються. Раніше я з ними справи не мала, але навесні минулого року випадково купила буквально 2 кущики. Мені сподобалися, рясно цвітуть, майже постійно цвітуть. Тому вирішила спробувати наряду зі своїми орхідеями, спробувати фіалочку. І ще кілька цікавих фактів про фіалки. Якщо ви все ж таки вирішили ось такий горщик купити, то знаєте, що він очищує повітря і також поліпшує настрій. Психологи вже це довели, що є навіть така терапія, коли людей із різними синдромами після війни, їм радять доглядати за квітами, і потім у них поліпшується також здоров'я. Але якщо ви все ж таки забобонні, то фіалку не купуйте, тому що кажуть, що у жінок потім починаються якісь проблеми в стосунках. Але якщо ви не забобонні, то приходьте сюди і до 15 числа можете все ж таки собі придбати все, що хочете, колеги. Ну, насправді, Евеліночка, дякуємо за інформацію. Спробуємо вирватися туди, тим більше, що квіти красиві, ціни помірні, все для того є. Ти знаєш, єдина квітка, яка у мене стоїть вдома, ну, як квітка, рослина, це кактус, і то я забуваю поливати, хоча там йому потрібно лише раз на тиждень трошечки підлити водички. Я так само забуваю поливати і свої рослини, але це не кактус.